Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Шановні брати та сестри, шановні віруючі, ми знову стоїмо на порозі великого благословенного свята – Курбан-Байрам. Свято, яке приходить не лише як традиція, не лише як обряд, не лише як пам'ять про давню історію. Це свято приходить як нагадування всім нам про найвищу істину, що любов до Всевишнього Аллаха Субханаху ва Та'аля вища за будь-яку любов цього світу. Ми можемо любити своїх батьків, ми любимо своїх дітей, ми любимо свою землю, свій народ, свої домівки, але будь-яка любов, насправді, вона втрачає свій справжній сенс. Справжній сенс, якщо в цій любові немає любові до Творця. Саме про це говорить історія пророка Ібрагіма Авраама, алейхіссалям. Це історія не про жертву, це історія про абсолютну довіру до Аллаха насправді. Про любов, яка перемагає страх. Про віру, яка перемагає біль. Про покору, яка перемагає все. Всевишній каже в Корані: «Ба'да а'уду білляхі мінаш шайтанір раджім. Фаламма балага ма'аху са'й, قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين». І коли син досяг того віку, щоб ходити разом із ним, Ібрагім сказав: «О, сину мій, я бачив у вісні, що приношу тебе в жертву. Подумай, що ти скажеш?» Той відповів: «О, батьку мій, виконай те, що тобі наказано, якщо побажає Аллах, ти знайдеш мене серед терпеливих». О, віруючі, подивіться. Батько, який любить Аллаха більше за самого себе. Син, який любить Аллаха більше за власне життя. І тому Курбан-Байрам – це свято перемоги любові до Всевишнього над усім іншим. Саме тому Ібрагім, алейхіссалям, став Халілуллах, улюбленцем Аллаха, бо він довів: якщо серце по-справжньому належить Творцю, людина здатна пройти через будь-яке випробування. І Всевишній сказав про нього саме так: «Ва Ібрагім аллазі ваффа». Ібрагім той, хто виконав сповна. О, мусульмани, сьогодні ми проходимо через непрості випробування. Нам боляче так. Наші серця знають втрати так. Ми втомлюємося так. Але саме через ці випробування Аллах Субханаху ва Та'аля очищує нас, робить нас людянішими, ближчими один до одного, вчить нас милосердя, терпіння та справжній ціні життя. Курбан-Байрам навчає нас не лише жертовності. Він навчає нас терпінню на шляху великої боротьби, яка доведе, іншаллах, до великої перемоги. І Всевишній каже: «Інна Аллаха ма'ас-сабирін», воістину Аллах із терплячим. І сьогодні, звісно ж, ми з особливою шаною згадуємо всіх тих, хто віддає своє життя заради свободи, миру та безпеки на цих землях. Тих, хто стоїть на захисті людей, тих, хто проходить полон, втрати, біль, випробування. Бо дух жертовності – це не лише про Курбан. Це про готовність ставити на справду істину, справедливість і гідність вище власного страху. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав: «Ахаббуль а'малі іля Аллахі адвамуха ва ін қал».
найлюбленіші справи перед Аллахом ті, які здійснюються постійно, навіть якщо вони малі. А ще пророк ﷺ сказав: «Аджабан лі амрі л-му'мін, інна амраху куллуху хейр». Дивовижне становище віруючого, усе в його житті є благом. Бо віруючий навіть через біль іде до очищення, навіть через страти до мудрості, навіть через темрява до світла. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він прийняв від нас все те поклоніння, яке ми робимо, щоб Він очистив наші душі, щоб Він нам дарував силу, свободу боротися далі та перемогти всіх своїх ворогів. Альхамдуліллахі хамдан касіран, таййибан, мубаракан фі. Ey aziz vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, Kurban Bayram bu aynı zamanda birlik bayramıdır. Beraberlik bayramıdır. Zengin fukaranı hatırlayan bayramıdır. Kuvvetlinin zayıfını kollayan bayramıdır. İnsanların yüreklerini, evlerini ve kollarını hayır için açkan bayramıdır. Bu bayram bizge şunu hatırlatır. İnsanın asıl büyüklüğü toplanan malında değil, artında kaldırgan merhametinde, yaşlı iyilikinde ve muhabbetindedir. Allahu Subhanahu ve Teala buyuruyor ki: "Ba'de a'udhu billahi mineşşeytanirracim. La yenalallaha luhumuha ve la dima'uha, velakin yenaluhu takva minkum." Allah'a onların ne etleri ne de kanları yetişi, oğa yetişkin şey sizin takvanızdır. Şu sebepten kurbanın manası tek kurban kesüvde değildir. Onun manası yürektedir, ihlastadır. İnsanın Allah'ına her şey üstün koyduğundadır. Ve insan bu muhabbet derecesinde etse sınmaz bir insan insana çevrilir. Çünkü Allah'a olan muhabbet insana başkalarına imkansız görgen şeylerini geçirmek gücünü verir. Şu sebepten bu mübarek günlerde Rabbimizge dua ettik. Allahu Subhanahu ve Teala bütün topraklarımızga, ana vatanımızga tinçlik versin, azatlık kazandırsın. Adalet yolunda turganlarını korçalasın. Esirlerini azat etsin. Yakınlarını, yoğaltlarının yüreklerine şifa versin. Halkımızını birleştirsin. Bizlerini iman, sabır ve özüne olgan sevgi muhabbetinden güçlendirsin. وإني داع فأمن والله مغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وأبداننا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم اقسم ظهور الظالمين يا رب يا أرحم الراحمين اللهم حرر أوطاننا يا رب يا أرحم الراحمين Hepimizge ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Hepimizge Kurban Bayram mübarek